Ви дивитесь вікна, вітаю вас. Голодні, замучені і невиспані. Бійцям 53-ї механізованої бригади урвався терпець. Вони покинули полігон «Широкий лан» і пішки пішли до Миколаєва. Скаржаться, живуть в нелюдських умовах. В одному наметі тулиться 150 вояків, сплять по черзі або ж просто на холодній землі, годують їх раз на кілька день, а про душ годі й мріяти. Командири солдатів не чують, тож відчайдухи пішли шукати справедливості до військової прокуратури. Ірина Заїка далі. Брудні, голодні та змучені. Вони йдуть з полігону до Миколаївської військової прокуратури. Відстань 30 кілометрів їх не лякає. Куди страшніші ті умови, в яких бійців тримають у розташуванні. Ми останній раз отримали сухпайок 1 февраля. Два сухпайка на по сьогоднішній день. Баня була, я, наприклад, мився 25 декабря. Хлопці, ще хто коли мився? Да позже. Вже забули вже коли. Боже, десь 10 декабря, 12 декабря. Давно. 33-річний Віталій Путілін на псевдопутя на фронті вже майже 2 роки. Каже, там, на передовій, немає такого безладу і такого ганебного ставлення до бійців, як тут, на мирній території. Ми не їли, серйозно, це вже з 1-го числа нам дали їду. Питьової води немає, ми сніг топили. Ну, це ж не передова, це тил. Начальник штабу, ми у нього сьогодні спросили, як будемо жити, він говорить, мовчи. Розвернувся і йшов. Сержант показує відео, яке зафільмував на телефон. Це солдатський намет на 30 ліжок, а втулили в нього аж 150 бійців. 4 дні ви не бачили, як ми ночували. Ми спали на снігу. 3 чоловіка, міняється, щоб поспати. Це в тилу, от він лежить на грязі, просто положив доски і впав на пол. Бійці кажуть, терпіти таке їм більше не сила. Люди, гляньте на нас, ось ваші захисники, ось які ми є. Ми просто хочемо помитись, поїсти. Якщо на це не буде суспільство звернено на увагу, це буде продовжуватись далі. Ми просто хочемо звернути увагу на цю проблему. В райадміністрації, куди бійців запросили на розмову, їх частують чаєм із канапками. Та хлопці, хоч і не їли вже кілька днів, кажуть, прийшли не для цього. Вимагають зустрічі з військовим керівництвом. Давайте зараз поп'єте чай, каву, бутерброди. А потім зайде ваші військові командири. Ми цивільні, ви розумієте? Я вам казала, в автобусі. Ми не за цим сюди йшли. Нарешті з'являється військовий прокурор Миколаївського гарнізону. Журналістів просять покинути приміщення, та військовики наполягають на присутності камер. Якщо можна представителям мас-медіа залишити нас? А після? Ну, тому що... Давайте ми спросимо у воєнних, хочуть вони, а їм просто так же прийшли. Військовий, ви бажаєте, щоб звідси зараз пішли волонтери і журналісти? Ні, не вопрос. Тоді не вопрос. Військовий прокурор уважно вислуховує скарги та пропонує написати спільне звернення. Заява. Заява, так? Наступає 2 сантиметри. Ну, спіши, не нервуйся. Я не боявся. Це заступник командира 3-го батальйону. Він взагалі не розуміє, чому така буча. Все списує на психологічний стан вояків. Понимаете, всі люди, які воювали, мають серйозні психотравми. Многі мають контузії. Вот эта переломна ситуація, коли ти постійно живеш рядом со смертью. І вот это все ламает людей, они переживают. Я думаю, що теплое душевне отношение к українському солдату рішить многі проблеми. Та прокуратуру така версія не переконала. Вирішують таки перевірити умови тримання бійців та обіцяють з'ясувати з посадовцями, які таке допустили. При наявності, якщо відповідні порушення підтвердяться, буде здійснено відповідне прокурорське реагування. Чи це буде кримінальне правове реагування, чи складання відповідно адмінпротоколу відносно посадових осіб. Треба буде розбиратися. Вивчатимуть конфлікти представники оперативного командування «Схід». Їх дуже обурила відсутність на зустрічі командира підрозділу. Я скажу так, що там є командир підрозділення, де є. Там тих проблем, які вони піднімали, їх нету. Там, де є командир. У связи з тим, що вони прийшли сюди без командира, видно, командира у них нету. Переговори тривали до глупої ночі. По закінченні бійців нагодували та автобусом доправили у розташування. За те, що самовільно залишили частину, бійців не каратимуть. Ірина Зейка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ». І от уже надвечір ми зв'язалися з бійцями 53-ї бригади. Вони телефоном нас повідомили, що на полігон уже доправили кілька наметів, розгорнули польову кухню з гарячої їжі і влаштували бійцям лазню. А завтра в розташування має навідатися комісія з Міністерства оборони. Ми стежимо за подіями і продовження дивіться вже у наступних випусках «Вікон».